Повістки надсилатимуть поштою. У Верховній Раді хочуть забронювати автомобілістів та хабар для СБУ, щоб ті затримали коханця. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Повістки відправлятимуть поштою. Через місяць в Україні запрацює нова форма вручення повісток, повідомили в Міноборони. У відомстві зазначили, що з 16 липня дійсно почнуть надсилати повістки громадянам через Укрпошту. Робити це будуть рекомендованим листом. При цьому датою вручення буде вважатися день, коли людина поставила підпис про його отримання, про відмову, або ж день, коли поштар був за адресою, але не застав людину вдома. Поки ж врученою повістка вважається лише за умови передання її особисто в руки чоловіку, на якого вона була виписана. Погрожував гранатою просто посеред вулиці. У Франківську перехожі затримали чоловіка, який хотів влаштувати вибух у середмісті. Попередньо відомо, що між чоловіками стався конфлікт, після чого один із них дістав із кишені предмет, схожий на гранату, та погрожував її підірвати. Але опонент не розгубився. Відкинувши гранату вбік, скрутив нападника та викликав копів. Правоохоронці по приїзду затримали чоловіка, а вибухотехніки забрали небезпечну знахідку. Чи була граната бойовою, поліції поки що не повідомляли. Бронь для далекобійників, таксистів та маршрутчиків. В парламенті хочуть забронювати чоловіків, які працюють у сфері автотранспорту. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який дасть можливість забронювати тих, хто працює із автотранспортом. Автор проекту – нардеп Володимир Крейденко. Проте про які саме спеціальності йдеться, наразі невідомо. Текст законопроекту досі не оприлюднено. Тим часом ті, в кого бронювання не виявилося і хто потрапив до ТЦК по мобілізації, зіштовхнулися із новою проблемою. В умовах масового призову до війська ВЛК не завжди вдається об'єктивно оцінювати фізичний стан кожного мобілізованого. На жаль, інколи це закінчується для останніх фатально. Тож, як правильно підготувати документи, якщо ваш стан здоров'я не дозволяє вам служити? Та на що звернути увагу під час проходження ВЛК? Дивіться далі у сюжеті. Новини про летальні відвідини ТЦК заповнюють інфопростір. Останнім часом з'являється дедалі більше інформації про те, що українці помирають після відвідин ТЦК, під час проходження військово-лікарської комісії або ж по дорозі на військові навчання. Наприкінці травня на Закарпатті після проходження ВЛК та висновку про придатність помер військовозобов'язаний. У нього погіршилось самопочуття, після чого лікарі констатували смерть. На жаль, трапляються випадки, коли медики ВЛК визнають військовозобов'язаних придатними до служби, але згодом відбуваються трагедії. Повідомляємо, що 23 травня у військовозобов'язаного, який знаходився в одному з підпорядкованих ТЦК області і за висновками ВЛК був придатним до служби, різко погіршилося самопочуття. Йому надали домедичну допомогу та викликали бригаду швидкої, які по приїзду констатували смерть. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Повідомляємо, що за даним фактом призначено службову перевірку. Ще один призваний до військової служби чоловік помер наприкінці квітня і теж на Закарпатті. За даними уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, громадянин, згідно з висновками ВЛК, був визнаний придатним до військової служби, але помер дорогою до навчального центру. Людина може йти по вулиці і померти, але є величезне але, яке називається рішення військово-лікарської комісії, не одного лікаря, не двох, а цілої військово-лікарської комісії, про те, що особа придатна до служби, тобто особа є цілком здоровою. І ось ці випадки, вони насправді розкривають саму головну гідру і проблему нашої сучасної мобілізаційної системи і системи військового обліку як такого. Це по суті своїй бездіяльність і беззубість військово-лікарської комісії. Помирають мобілізовані в Україні від епілепсії, від набряку мозку. За фактами їхніх смертей відкривають кримінальні провадження. Саме головне, що, на жаль, поки що ми з вами не чули ні гучних посадок через дачу завідомо неправдивих висновків про
стан здоров'я позитивний, нібито військовозобов'язаний, які потім чи то під час руху до військової частини, чи безпосередньо в ТЦК, чи безпосередньо на тренуваннях помирали. Ось в той момент, коли ми з вами побачимо не тільки кримінальні провадження, а ще й висновки за цими кримінальними провадженнями у вигляді обвинувальних актів стосовно таких голів військово-лікарських комісій і саме членів військово-лікарських комісій, які ставили діагноз «плюс», або діагноз відсутній, або людина придатна, а людина помирала, от тоді ми можемо з вами сказати, що ВЛК вирівнюється. Наразі, щоб довести свою непридатність до військової служби, потрібно пройти тернистий шлях, надати купу довідок та вистояти багато черг. Наразі ж вони живуть в старому доброму форматі, ти до них зайшов, вони всі покивали гривами, сказали, що ти здоровий, і якщо ти не жалієшся, якщо ти не дістаєш свою медичну картку, якщо ти не показуєш всі свої діагнози, якщо ти не приносиш з собою рентгени, КТ, кардіограми і так далі, мало де на тебе звернуть увагу. Хабар для СБУ. На Одещині молодик вирішив прибрати молодшого конкурента у любовному трикутнику. Так житель Ізмаїла звернувся до співробітників контррозвідки, щоб ті перевірили законність перебування в Україні 29-річного іноземця, який проживає в Одесі. Результатом перевірки мала стати депортація чоловіка із забороною в'їзду на 3 роки. Відомо, що в такий спосіб розумник хотів позбутися свого конкурента, який залицявся до їх спільної знайомої. Ну що ж, дівчині і справді тепер буде легше вибрати, з ким вона продовжить стосунки. Адже горе коханця затримали при передачі грошей і зараз йому світить до 8 років за ґратами. А поки наші правоохоронці від доларів відмовляються, пересічним громадянам все складніше отримати американську валюту. Курс долара в обмінниках знову пішов вгору. В чому причина цього зростання, коли воно зупиниться, та який курс прогнозують економісти? Дивіться далі у сюжеті. Курс долара в обмінних пунктах продовжує зростати. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на дані моніторингу ринку. На ранок 14 червня курс долара зріс на 15 копійок, тобто до 41 гривні 10 копійок, а курс євро на 5 копійок, тобто 44 гривні 50. Чому так відбувається? Незважаючи на те, що наш експорт почувається зараз в цьому році набагато краще, ніж це було в попередньому році, і тим паче краще, ніж в 2022 році. Але все одно обсяги нашого експорту набагато менші, ніж обсяги нашого імпорту. Відповідно, виникає дефіцит торгівельний, який призводить, називають економісти, до дефіциту поточного рахунку. А цей дефіцит поточного рахунку означає, що ти його маєш якимось чином перекривати. Тобто треба додатково фінансувати. На те, чи буде зменшуватись, чи навпаки зростати курс долара до кінця року, є лише одна відповідь. І вона закладена в держбюджеті України на 2024 рік. Він закладав там курс гривні по відношенню до долара приблизно на рівні біля 42,5 гривень за 1 долар. Ну, тут не треба бути навіть фахівцем з економіки для того, щоб розуміти, що якщо ти на перші місяці цього року знаходишся на рівнях приблизно біля 38 гривень за 1 долар, то на кінець року ти маєш знаходитися на рівні близько 44 гривень за 1 долар для того, щоб витримати оцей середній коридор. Але чому зростання курсу долара є настільки важливим? То можна і зіштовхнутися з ризиком, пов'язаним з тим, що просто дефіцит, який було заявлено в головному фінансовому документі країни, буде більшим. А це означає, що треба буде шукати додаткові можливості по його фінансуванню, а таких додаткових можливостей не так багато. І тому це теж така важлива причина стосовно цієї девальвації, яку ми зараз з вами спостерігаємо. А от що стосується інфляції?
тим вищий курс долара по відношенню до гривні, тим більш високий рівень інфляції ми будемо спостерігати. Я навіть не говорю про такі товари прямого імпорту, які вироблені за межами України, там, скажімо, товари тривалого користування, продукти нафтопереробки, які ми купуємо за межами країни. Зрозуміло, що це буде збільшуватися в ціні за рахунок курсу. Також на інфляцію можуть вплинути і транспортні витрати, які якраз таки залежать від курсу. Ці транспортні витрати, вони будуть збільшуватися відповідно до курсової зміни і таким чином теж буде впливати на загальний рівень інфляції. Не так болісно, але буде впливати. А от що стосовно контролю ситуації, заступник голови НБУ Юрій Гелецій заявив, що ситуація на ринку залишається контрольованою. Але тепер давайте подумаємо, наскільки контрольованою є ситуація для самих українців та їх гаманців. Є такі певні фактори загроз, і головний фактор загроз, який я бачу, до речі, це не курсовий фактор загроз, а загрози, пов'язані з функціонуванням нашої електричної мережі. Коли ти сплачуєш навіть підвищений тариф за електроенергію електророзподільчим компаніям, генеруючим компаніям, і зовсім інша річ, коли ти використовуєш для цього дизель, бензин або газ, ціна буде зовсім інша. А поки Національний банк таки контролює ситуацію, звичайні українці можуть лише стежити за тим, як зростає курс таких валют, як долар та євро. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о 12:00. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайко. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.